Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, по благословенню нашого високопреосвященнішого архієпископа митрополита Володимира Івано-Франківської архімитрополії до нашої церкви, до міста Рогатина, Різдва Пресвятої Богородиці 16 жовтня приїжджають відомі священники, монахи. Перше – це отець Ян Білецький, це відомий екзорцист на всю Україну та й поза межами нашої України. І також із ним приїжджає отець Ілля, тобто Елі, із Італії. Ілля, монах, це відомий стигматик, якому рани відкрилися, коли він ще був молодим, у монастирі. Отже, це стигмати, які колись Ісус Христос носив на своїх руках і ногах, де він був прибитий на горі Голгофті, коли його розіп'яли. Запрошую всіх вас 16 жовтня до міста Рогатина. Хто має якісь проблеми у здоров'ю, в якихось інших проблемах, приїжджайте до нашої церкви. Ви будете мати нагоду зустрітися з ним. Понеділок, 16 жовтня, з 8 години ранку і до вечора буде прийом. Дякую вам всім, хай Господь благословить всіх вас.